благодійний фонд «Твій крок» приїхав до 50-го окремого ремонтно-відновлюваного полку для того, щоб передати спеціальний прес для того, щоб бортувати ранфлет вставки на броньованій техніці. Підручними засобами зробити це неможливо, тому що усе тяжке зроблено з великим натягом, а маючи спеціалізоване обладнання, можна це зробити з розрахунку двох людей у дуже короткі строки. Тому маємо крайню і нагальну необхідність у використанні подібного обладнання. Дуже велика подяка людям, що зібрали значну суму. Як кажуть, кожна гривня важлива, кожна гривня наближає перемогу. Дай Бог вам здоров'я міцного козацького та всім до перемоги.